мега-ярмарок з нагоди Дня туризму, який святкується 27 вересня. Всі, хто хоч раз був в Трускавці, можуть себе вважати туристами. Тож зі святом, яке завтра святкуватимемо. Біля другої палатки поки нема бажаючих продавати і купляти щось. Вишиванки бачу 520, 350, 400. А вот такая вышиванка? А человечи? Человечи Тапочки 120. Ну, люди цікавляться, незважаючи на те, що ранок, 10 година. Більшість мала би бути на процедурах. Для себе. Я так не люблю. Я вас не знімаю, я знімаю, дивіться, ці такі гарні штучки. Одяг знімаю, я вас не знімаю. Колись собі купив таких стрибунців. Що у вас ці стрибунці коштують? Я, наприклад, не хочу, щоб ви знімали мусі. Я вас не знімаю. А я не хочу, щоб ви знімали товар. Ага, товар. Ого. А як люди міряють, то буває, ви і фотографуєте в товарі, правда? Я не хочу, щоб ви знімали. Та добре, добре. Я не можу фотографувати. Люди думають, що як вони не мають якогось права, то і я не маю цього права. Я вже не раз казав. Трускавець і Дрогобич – два міста, де неможливо зняти торгівлю. Люди переживають, що спливуть їхні якісь шахрайські схеми, що вони десь комусь щось не доплатили, ціну вищу поставили, ніж начальство сказало. І так кожен раз. Так що найближчим часом я вам не буду показувати, що продають в Трускавці. Ви самі все чули. Бівет ще відкритий. Може 10-та минула, але бівет працює. Ще є люди з грошима. Поки є люди з грошима, бівет буде працювати. Слово ім'я, закон ім'я, рух та рік, коротє, бо
стане при сколіозах у дітей та дорослих. Телефонуйте 76-209. Забув спитати, чи можна купляти в неї товар, чи тільки фотографувати не можна. Тут у нас нічого нового. Оксана Муха, Войтюк, Андрієць, Салтиков, Божинська. Найбільше мене дивує, що досі хтось ходить на Салтикова. Кумедна собачка. Добрий день. Це рекорд. Так, це рекорд. Добрий день. Добрий день. Ну, ви знаєте, коли чуєш людини голос, а коли знаєш, як вона виглядає, зовсім інше. Зовсім легше, так? Ви читали вчора мені? Я читав. Цей написав коментар, що везіть лучку. Лучка живе за кордоном. Так. Добре, гарного вам дня і гарного плідної роботи вам. Ми вже від дякую, гарного добратися. Це, і побачимося при догоді, ще приїжджайте в Трускавець. Я приїжджаю зараз. Да. Ну, бачите, добре. Читаю з задоволенням, бо я знаю це все. Добре, дякую. Всього хорошого. Щасливо. Наша глядачка, з якою ми 4 рази за тиждень зустрілися. Це рекорд, це рекорд. Зайдемо трошки в парк. В парку більше жовтого листя вже. Парку будемо просто насолоджуватися тишею. Тут змагання будуть проходити біг. Я бачу, от розставлені такі конуси. І біля сцени поставили старт-фініш. Нагороди виставили. Будуть змагання проходити. Ліс, парк. Парк ще в основному зелений, місцями появляється жовте листя. Такі різні відтінки зеленого ми поки що можемо спостерігати.
голуб. Одинокий голуб. Може, то голубка була. Трускавецька стіна плачу. В прямому значенні цього слова. Колись воно завалиться, сподіваюся, не скоро. Забув сказати, що в Трускавці потепліло. Сьогодні вранці 18 градусів, сонця немає, але доволі тепло. Добрий день. Тут одно дерево пожовтіло, а решта більш зелені.
А, ще трошки почнеться золота осінь. Я розкажу, що в Кристалі, за моїми спостереженнями, зараз живе дуже і дуже багато людей. Мене намагали в серпні переконати, що там живе багато людей, коли там 10% вікон горіло. Зараз горить до 80% вікон в Кристалі. Нарешті там є багато людей. В Алмазі багато вікон ввечері горить. Розумію, що просто поспішають роздати всі путівки, що були передбачені до кінця року, роздати зараз, поки не почалося. А вже тут є біля стежки жовте листя, а дерева ще зелені. Це такий дисонанс гарний створюється. Каштани тут давно вже листя почали скидати. Ще трошки ми йдемо до Юзі. Юзя, сподіваюся, сьогодні буде вдома і чекатиме на нас. Женщина сказала своєму мужчині: «Пошли», і він почав пошліть. Юзя. Треба ж людям показати, як миватись. То ми розказали, як пити воду. Ввечері покажемо, як пити воду, а зараз покажемо, як миватись. От тече водичка. Набираєш водичку в руку і миваєшся. От. Джерело номер 11 Юзя на бульварі Торосевича. Пам'ятник архітектури. Будівля 19-20 століття. Охороняється державою. Пошкодження карається законом.
Тут теж будуть бігати. Встановлені конуси і стрічки. Квартира шикарна. Смотри, квартира просто бомба. Вона шикарна, отдельная, огромная комната. Смотри, где находится. Я сказала, что это гарная комната.